Звати мене Катерина Вербівська, я поетеса, кажуть. Хоча, знаєте, одного разу я друкувала візитку собі, і мені надрукували письменниця, щоб знати, наче більш ширше, хто я така і чому по мірі діяльності своєї я замовила собі 500 візиток. І коли я побачила слово письменниця, мене до сих пір, це вже, мабуть, кілька років тому було, мені до сих пір робиться погано, тому що я насправді наскільки чутливо ставилася протягом всього свого свідомого життя до слова письменник, і для мене це було наскільки високе звання. Я вважала, що письменником можна назвати тільки ту людину, яка не ходить по землі, яка десь мешкає між небом і землею. Ось. І коли мене назвали письменницею перший раз, коли вручали мені квиток членський спілки Національної спілки письменників України, то я, чесно вам кажу, від розчуленості заплакала. Ось. Тому що вважаю, що таким високим словом має право називатися тільки та людина, яка може сказати щось таке, чого до тебе ще ніхто не говорив. І особливо чутливо я до цього ставлюся, коли пишу свої твори і коли читаю твори інших людей. І так, як мене називають поетесою, і це справді так, я не пишу прозу, я тільки пишу вірші, ось, то я буду говорити з вами про це мистецтво слова і мистецтво, що таке поезія. Для мене особисто це, знаєте, можна говорити, що це таке за вид літератури, словами, наприклад, Ліни Костенко, яку всі вже чули, що вона каже. Вона каже, що поезія – це завжди неповторність. Справді, це неповторність. Якщо говорити словами Василя Стуса, то ми говоримо, що поезія – це шлях до себе. Якщо говорити, що сказав про це Бродський, то він казав, вірш – це форма боротьби поета з часом, де поет має вийти переможцем. Ось. Для мене особисто поезія – це найперше емоція. Емоція, яка примушує нас звільнитися від цієї емоції, але для того, щоб ми від неї звільнилися, ми повинні, за словами Стуса, повернутися до себе. Чому? Тому що ми повинні упіймати, почути свою оригінальність. Ми повинні, якщо у нас вже є бажання щось написати, ми особливі внутрішньо, так само і словами своїми образами, метафорами, ми також такі самі особливо вирізняємося, як із зовнішністю своєю, тому треба повернутися в себе і співставити оте, що ми читали, оце ще коли ми, оце, що ми придумали першим словом, і з отим внутрішнім своїм «я», щоб цей текст став оригінальним. Це дуже важливо. Ви сьогодні слухали і Світлану Петрівну, і слухали Анну Андріївну, і всі говорили вам одне й те саме, і я повторюю. Для того, щоб... ще Пушкіна вам згадаю, хоча російською мовою, але пам'ятаєте, кожен з них, і ці мої люди, які переді мною говорили, і Пушкін казав, щоб глаголом «сжечь сердца людей» необхідно твердо знати глаголи. Тобто ми повинні чітко розуміти, що ми хочемо сказати, і знайти ті слова, ті відповідники у мові, якими ми можемо виділити, вирізнити і виокремити свою особисту емоцію у нас. Далі хочу вам процитувати, знаєте, якщо ви хочете трішки більше знати, які вимоги є у письменників до написання творів, я кожному з вас раджу книгу Мирослава Дочинця «Різнотрав'я». Там у нього є дуже багато, близько 50, можливо,
цитат, які він виписав у творчості інших, він ссилається на інших авторів і своїх власних. І от зараз я вам у нього прочитаю таке. Мирослав Дочинець у книзі «Різнострав'я» пише: «Виявляється, наша нервова система влаштована таким чином, що придумовування чогось нового стимулює центри задоволення. Причому творити може кожен. Творення якоїсь цінності чи нової сутності – це вибір свободи, передусім внутрішньої». Це те саме, що ми вже сказали. Творення – це обновлення на клітинному рівні. Справді, тому що це треба повернутися до самого себе, а це не зовсім просто. Творення – це пошук і віднайдення ключів до таємниць. І творення – це збирання перлів радості. Творення – це уречевлення молитви Творцю. І творення – це зрощування свого саду безсмертя. Ось, і якщо ми будемо говорити з вами, то що ж таке поезія? Я повертаюся до своєї думки ще раз. Це емоція, яку ми хочемо викласти, але викласти в такій формі, так, щоб вона, як казала щойно Анна Андріївна, була впізнавана, була викладена такими словами, такими метафорами, такими образами, що навіть якщо не буде написано, що це Катерина Вербівська, ви твір читаєте і кажете, так пише тільки Вербівська. Я читаю книги Світлани Веренич, яку ви більше знаєте, частіше знаєте, як Горбань, то я запросто впізнаю її тексти. І ви часто дуже чуєте, що коли ми читаємо книгу, ми чуємо голос автора. Це саме тому, що людина зуміла повернутися до самого себе, почути себе внутрішньо і потім передати. Ну і дивіться, якщо ми пишемо поезію, ми її можемо подавати в різних формах. Якщо ми сьогодні говоримо, найперше, можна просто, так як зараз зачасту люди роблять, процитую вам ще одного письменника, я не знаю, чи він сьогодні буде чи ні, але наш товариш Іван Дубінін каже, що дуже часто він звертається до творчих людей і каже, що тобі треба отут поправити, тому що воно або не досить літературне, або ж не виражає влучно, як казала Світлана Петрівна, твою думку, то щоб попрацюй над своїм текстом. То Дубінін в такому випадку каже, що коли він чує отакі думки про те, що я не буду, тому що з мене так вийшло, мені так прийшло, воно мені так Богом дано, і я працювати над текстами не буду, то наш Дубінін жартома каже, кажу вам як лікар, не все треба показувати людям, що з вас виходить. Тож, ще одне, що би хотілося дуже вам сьогодні сказати. Будьте дуже уважні до слова. Слово повинне створювати, продовжувати, осявати життя. Не звертайтеся, будь ласка, це моя просто порада вам, не звертайтеся до якихось трагічних тем, не звертайтеся до тем. Безумовно, якщо ми пишемо історичний якийсь твір історичний, чи то поетичний, чи то прозовий, нам нікуди не дітися від тієї жахливої історії, яку проживають інколи народи, і в даному випадку говоритиму про Україну, як можна говорити про Голодомор, наприклад, або про війну, чи ту, яка була у 20 столітті, чи ту, яка у 21-му, незалежно яка, але це сльози, це біль, це втрати, це неймовірний жах, і, здається, цього не повинно ніколи повторитися, але чомусь історія робить так, що воно повторюється, але безумовно, ці тексти ми не можемо написати осяйно. Але якщо ми щось пишемо
чи то художній текст про своє, особливо нас слухає молодь, я вас дуже всіх закликаю. Вас Господь прислав на землю не для того, щоб ви писали про смерть, не для того, щоб ми говорили, що як погано жити. Знаєте, є такий приказка, що ліки не в аптеці, а в голові, тож наше життя, воно формується саме словом. От як ми скажемо, так і буде. І Анна Андріївна щойно про ногу свою розповідала вам, щоб ви також це зрозуміли. Пишемо твори, які созідають, які розвивають, які утверджують у людині людину. І далі жанри поетичні, якими можемо ми це подавати. Найчастіше вживані і дуже часто всі звертаються до звичайної римованої поезії. Римуємо ми, як ви знаєте, римуємо, може римуватися перший, третій рядок, другий, четвертий, або перший, другий, третій, четвертий. Це залежно від того, як вам хочеться це зробити. Я зараз швидесенько, стараюсь дуже швидко. Якщо у вас будуть запитання і ви захочете, щоб якийсь жанр із поетичний я розкрила вам, то ви, будь ласка, звертайтеся, пишіть, я прочитаю і потім вам подам. Тож, дивіться, взагалі кажуть, що поезія – це ритмічно організоване мислення і мовлення. Тож ми повинні з вами, перше, якщо ми пишемо поетичний твір, то перше, що ми повинні зробити, це перші два рядки, вони задають нам ритміку, ритм всього нашого подальшого тексту. За виключенням, безумовно, твору, який пишеться спеціально піснею, тому що там може бути різний ритм, спеціально для того, щоб в одному ритмі нам проспівали строфу, і зовсім в іншому нам інколи проспівується приспів. В такому випадку так, але тоді ми пишемо, що це пісня. А так, то у кожного жанру поетичного є свої ознаки, є свої характеристики, є свої вимоги. І якщо ми хочемо, щоб наш твір, говорили, що це твір літературний, то ми з вами повинні дотримуватися тих літературних норм, які на сьогодні є. Тож, за жанрами є лірика пейзажна, філософська, любовна, патріотична. Але я вам хочу сказати, що, не хочу, я вже кажу, що, наприклад, коли з'являлися у світі поезія, то саме поетичні рядки перші поезії були не громадянського звучання, а вони були інтимною лірикою, яка оспівала природу або ж наші особливі почуття. Але дивіться, ще можна сказати, що рівень поетичний, він наскільки вимогливий до людини, що кажуть, що у давній Греції, якщо ми почитаємо навіть твори філософів стародавньої Греції, стародавнього Риму, вони були написані ритмічно, навіть проза, але у них була ритміка, і інколи довгі, довгелесні речення вони мали риму. Тому найперший жанр, який би я хотіла вам представити, це акровірш. Ви знаєте, це такий вірш, який дається одне слово, він зачасту присвячується якійсь людині або предмету якомусь. І перші рядки, перші літери строфи всього вірша – це слово, яке ми потім у рядках розписуємо. Для зразка: сидить хитра жаба, аж на версі граба. Ой, не злізу з граба, дурить діток баба. Ловіть мені тую курочку рябую, а я подарую грушку золотую. Така ніби приказка якась, але коли прочитаємо перші літери зверху вниз, то це виходить сова. Далі є такий вірш, як анафора, це піднесення. Це коли у кожній строфі, або ж на початку, так як це на вибір автора, ми можемо читати одну і ту саму фразу. Наприклад,
оце то так, не спалося від щастя, тра-та-та-та далі. І знову, оце то так. Тобто людина оцею фразою, вона підсилює зміст свого твору, і вона підсилює значення свого твору. І вона підсилює емоцію, яку вона хоче там передати. Що я вам... Якщо ми пишемо з вами поезію, ми повинні найперше, що зрозуміти, що поетичні твори, вони повинні бути найперше лапідарними. Найперше це ото, знаєте, коли ми пишемо поетичний твір, або навіть якийсь твір, що таке поезія? Коли ми зжимаємо всі літери, які є, всі слова, які нам прийшли на думку, зжимаємо їх так, що зайве відходить і залишається тільки родзинка. Ось тому зверніть увагу, що найлегше нам читаються ті поетичні твори, у яких 2-3 строфи. Якщо більше, то ми вже кажемо, що це задовгий, і нам вже його трішки буває, поки дочитав до кінця, то для початківців найперше, що я вам раджу, вчіться писати стисло, вчіться писати лапідарно, щоб вас було цікаво читати. Бо читаючи твори молоді, я починаю читати, я вже втомилася, а твір ще не закінчився. Тобто треба якимсь чином вилущувати із 10 слів 1-2 для того, щоб твір був коротенький. Бо вже якщо він більший, то це вже є така форма поетична, яка називається балада. Наступне, дуже думаю, про це поговорить більше з вами Оксана Галаєва, яка пише верлібри, і наступний стиль є такий, як верлібр. Якщо ви хочете, я все це вам говорю, я все вам назвала. Ось кожна оригінальна форма, подивитися, будь ласка, у словниках літературознавчих, і там всі ці речі будуть прописані. Сонет, я скажу вам, я не знаю, чи кожен з вас пробував написати сонета. Я пробувала, в мене це не вийшло. Я не можу, мені приходиться викаблучувати, витрушувати з свого внутрішнього бачення, відчуття внутрішнього слова. Вони в мене виходять якимись дерявими, якимись негармонійними із внутрішнім моїм станом, тому я їх не пишу. Є станси. От я одного разу на чернетці просила, щоб станси написали. Це невеликий ліричний вірш, що складається із 4-рядкових ямбічних строф, і кожна з яких характеризується викінченою філософською думкою. Знаєте, я можу зараз ще багато вам літературознавчих термінів подати, але я вам краще прочитаю вірш, як написав Станс Вінграновський. Зайнявшись сонцем, яркий день розпламенів, мов схований у нетрах саду клад, розписує на всібіч сіттю променів, грайливим сяйвом сонячних каскад. Як візьметься вже прохолодь по полудні, і тіні зняться нам аж біля рук під вечір, бачать думки і жолоді, і падають із стукотом на брук. Чому для мене важко написати станса? Тому що він повинен бути написаний у 4-рядкових ямбічних строфах. Якщо хтось вміє це робити, ще можете тоді запитати в мене, я можу вам зразок прислати. А взагалі-то візьмете книгу Миколи Вінграновського, там навіть є окремим розділом, у нього виділені станси. Далі скажу вам так, що одного разу я часто чую у свою сторону, що в мене дуже багато у творах архаїзмів, дуже багато неологізмів. Неологізми насправді я майже не використовую, я частіше пишу архаїзми, вписую.
тому що в мене є таке відчуття внутрішньої потреби, можливо, це одна із таких оригінальних форм бачення тексту своєю внутрішньою душою, але ж дуже у зв'язку з цим мені одного разу Василь Бахаренко порадив: попишіть рубаї або попишіть тріолети, для того, щоб получалося, щоб можна було не перенасичуватися читачам образами вашими. Тож, наступний такий жанр літературний є тріолет. Що таке тріолет? Тріолет – це маленький віршик, в якому всього-навсього 8 рядочків, і в якому повторюється тричі перший рядок. Він пишеться так: перші 2 рядки, потім третій філософського змісту, 4-й рядок – це повторює перший рядок, і 2 останніх – це знову перший і другий рядок. Для зразка класичне своє. Благаю, світе, зачекай, мене запрошено на каву. Твій вітер, он тебе гука, благаю, світе, зачекай. Хай пам'ять вимкне свій екран і мружить вечір зір лукавий. Благаю, світе, зачекай, мене запрошено на каву. От такий, бачите, маленька річ, але емоції є, на мою думку, є розуміння, що авторка хотіла сказати, і в той же час ніхто з вас, я так зрозуміла, не втомився від цього рядка, від цього вірша. Дуже би хотіла, щоб ви почитали твори нашого Софієнка, адже у нього і у Валентини Коваленко у них є фігурні вірші. Це ще один жанр літературний. Коли ми їх почитаємо, ви там можете побачити вірш і у формі серця, і у формі ліри, і у формі букви Z. Тобто там будь-які фігури можна вибудувати зі слів, і вони будуть, до речі, дуже гарний філософського змісту твори. Називаються такі речі фігурні, або ми їх ще називаємо зорова поезія. Дуже також вражаючий у цьому жанрі літературному, якщо знайдете у Фейсбуці, чи в цьому, перепрошую, можливо, в інтернеті десь, Микола Луговик. У нього також дуже оригінальна зорова поезія. Далі можна говорити про хоку, можна говорити про хайку. Якщо хочете такі речі почитати, почитайте у нашого Григорія Павловича, Григорія Юхимовича Дігтяренка, почитайте нашу Наталю Горішну. І ось у Дігтяренка є таке: у стріхах хат нишпорили горобці, тепло кудись пощастило. От таке, три рядочки, а зміст і глибина філософська дуже велика. Зараз, якщо у нас ще, я так підозрюю, час є, особливо для тих людей, які зараз сидять у залі, візьміть, будь ласка, по папірцю. Є у вас папірці? Технічні. Давайте, в кого є можливість, давайте я вам читаю перші 2 рядочки, даю вам 2 хвилини, 3, 4, 5, а ви продовжите, зробимо з вами строфу, і кожен потім прочитає, що в нього вийшло. Побачимо вашу оригінальність, і таким чином, хто поет, то хто пише поезію. І таким чином покажемо вам оригінальність кожного автора. Тож, хто може? Записуйте, так, дівчатка? Хто на папірці, хто в телефоні, хто там чує мене. Цей спасів день у косип уплести. Я вам зараз прочитаю 2 рядочки, а потім продиктую. Хай васильками все пахтить навколо. Ось, зрозуміли. Цей спасів день у косип уплести. Хай васильками все пахтить навколо. Ви продовжуєте, будь ласка, ці 2 рядочки, робимо з вами строфу, тобто робимо з вами катрен. І цей спасів день у косип заплести. Це 1 рядок. Ось. Можливо, запитання до мене будуть якісь? Я хотів запитати, ви казали, що коли строк багато,
дуже стомлюєтесь, коли читаєте. От таке питання. Якщо строф багато, але вони маленькі, 3-4 слова буквально. 2, 3, 4. Ну, я думаю, бачите, в будь-якому випадку це вибір автора. Я ж не подаю вам абсолютно тільки те, що написано в літературній енциклопедії. Для мене особисто хотілося б, щоб це було, але якщо у вас такі маленькі речі, 3-4 слова у рядку, хай воно буде. До того ж, думка то повинна бути завершена, думка то повинна бути виражена до кінця. Тому все дозволяється. І будь-який твір – це вибір автора.